Вашингтон і надалі підтримуватиме Україну і може посилити санкції проти Росії, пообіцяв від імені уряду США віце-президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. У Києві, який відвідав Байден, він закликав Україну якнайшвидше сформувати новий уряд і розпочати реформи. Продовжує наш київський кореспондент Руслан Дейниченко. Україна втретє за 7 місяців зустрічає другу особу в американській політичній ієрархії. Саме від Сполучених Штатів президент Порошенко очікує підтримки в протистоянні з Росією. Після декількагодинних переговорів сторони заявили більш ніж чітко. Кремль не виконує взяті на себе у Мінську зобов'язання і продовжує дестабілізувати ситуацію в Україні. Якщо Росія виконує свої зобов'язання і поважатиме суверенітет і територіальну цілісність України, ми можемо почати дискусію про послаблення санкцій, але поки що ми цього не спостерігаємо. Натомість ми бачимо більш провокативну поведінку і брутальне порушення Росією підписаних нею Мінських угод. Поки це триватиме, Росія буде платити за це, заганяючи себе в ще більшу ізоляцію. Ми відкрито і прямо про це говоримо. Ви можете це змінити. Виконуйте свої обіцянки, містер Путін. Ми підійшли повної згоди, що найбільш прийнятним базовим форматом для забезпечення митного процесу є формат Мінську, мінських переговорів, тристоронньої контактної групи, де ми маємо забезпечити декілька ключових елементів Мінського мирного плану. Сполучені Штати також погодилися надавати економічну підтримку, як тільки новий уряд почне реальні реформи. За лічені дні, а не тижні, сформуйте новий уряд якомога швидше і починайте виконувати план реформ, який ви погодили. Хочу вас запевнити, міжнародне співтовариство підтримує вас на цьому шляху, як і Сполучені Штати. Ми працюємо із міжнародними інституціями, щоб ви мали необхідні для проведення реформ фінансові ресурси. Ми за 6 днів маємо завершити формування коаліційного уряду, знайти всі компроміси, фракції і учасниками коаліційного процесу. І я всіх вітаю, що сьогодні фракції підписали коаліційну угоду, що розкриває шляхи для якнайшвидшого формування уряду. Руслан Дейниченко для Голосу Америки, Київ.